Кілька хвилин до 10 ранку. Святкова колона у повній готовності. Попереду бронетранспортер. Єдина серйозна спецтехніка цьогорічної урочистої ходи. На ньому офіцер уже надягнув білі рукавички та міцно тримає прапор. У Василя Мельничука особлива місія. Він попереду усіх віддаватиме шану ветеранам. Ми повинні пам'ятати про цей день, оскільки це є наше майбутнє. Будемо пам'ятати минуле, буде майбутнє. Він міцно стискає квіти і ледь стримує сльози, коли згадує події війни. Артилеристу Семену Вахлісу було трохи більше 16, як пішов на фронт. Згадує, на війні плакали навіть коні, яким не сили було тягати важкі гармати. Звістку про перемогу він отримав під Сталінградом. Дай вам Бог ніколи не знати війни, не чути посвісту пуль, вою снарядів, бомб. Не дай Бог. Святкова колона іде соборною. У ній військові, афганці, чиновники, представники політпартії та небайдужі рівняни. Ветерани усіх вітають через шибки мікроавтобусів. Поки є наші ці ветерани живі, то їх треба поважити. Вони якби багато для нас зробили. Для мене, для моїх дітей, для моїх батьків. Хочеться кожному з них побажати тільки-тільки здоров'я і шани від оточуючих, від онуків, дітей. Навколо багато дітей. За подвиг вони дякують переможцям квітами та добрим словом. Велике спасибо, доченьки. Мені про це свято розказала моя бабуся, бо мій прадід воював на цій війні. Це було дуже велике горе для українців. Я навіть деколи часто плачу, тому що жаль, що була війна, і не дай Бог, знову вона настане. Вони теж хотіли відчути радість перемоги та мирного життя, але поклали голови на полі бою. Солдатам та офіцерам, які не повернулись з війни, присвятили стіну пам'яті. Дуже жаль, що вони не дожили до сьогоднішніх днів. Вічна їм пам'ять. Вінки, живі квіти та хвилина мовчання. На Дубенському кладовищі помянули тих, хто, визволяючи батьківщину, загинув на полі бою. Віддати данину шани тим, хто не повернувся з війни, сивочолим ветеранам, що здолали нацизм, вдовам, дітям війни, наш священий обов'язок. Земний уклін усім, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів. Дорогі ветерани, ми вам бажаємо міцного здоров'я, сімейного затишку, добробуту, хай не болять ваші рани. І я прошу Бога, що ви прожили багато довгих та щасливих років. Свято вас! Він прожив багато довгих і щасливих років, бо на відміну від своїх побратимів, які тут спочивають, залишився жити. Семен Вахліс щороку приїздить сюди віддати їм шану. Сьогоднішній день не виняток. Перемагаючи в тому, дідусь у скорботі схиляється над могилами. У ці секунди він мріє лише про одне. Щоб люди жили дружно, раділи кожному дню, були щасливі. Ірина Василовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».